Доброго дня, шановні читачі сайту «Обозріваті». Ми розпочинаємо пряму трансляцію прес-конференції «Обозріваті» на тему «Оркестр Янки Козир. Свіжа кров української рок-музики». В нашій прес-конференції беруть участь фронтвумен гурту «Оркестр Янки Козир» Янка Козир та продюсер Олесь Літовка. Доброго дня. Доброго дня. Ми раді вітати вас в нашій студії. Перше запитання. Ми знаємо, що 4 грудня у Crystal Hall щось дуже цікаве відбудеться. Якщо можна, будь ласка, кілька слів про те, що можна буде побачити в Crystal Hall. Ну, по-перше, я одразу покажу нашим глядачам. Афішка така у нас є. Тут приймають участь дуже багато наших друзів, які будуть співати спільно з Янкою пісні з репертуару оркестру Янки Козир. До цього у нас було 10 концертів у різних клубах України, в яких якраз ці, ну, більшість із цих вокалістів, фронтменів, фронтвуменів, якраз спільно співали, ми намагалися адаптувати такі міні-концерти перед фінальним концертом. Ну, хто тут буде? Тут я можу сказати, Ковалдін Зев'ю, Пасічниченко Тоні, Сюрбент, дует Ромакс, Гайдамаки, Росава, Діля, Анжеліка Рудницька, Рамі Альшаєр, Серго Чентурія буде. Чентурія, Стеценко, Добрий вечір, Сухарів, Андрійченко, Литвинова, Франц, Пєпли, Гончарук, Вінц, Аліна Козира, Людмила Терзійська, Зеленько, Зелені, ну і так далі, і тому подібне. Ну і крім того, що там буде відбуватися саме ось в такому форматі цей концерт, великий концерт. Крім цього, будуть дуже багато подарунків тим людям, які прийдуть на цей концерт. Ну, про подарунки я говорити не буду, але, в принципі, кожен, хто купує квиток, буде отримувати при вході подарунки від оркестру Янки Козир на добру згадку. Крім цього, ще будуть розіграні по корішках цих квитків розіграні спецпризи від Янки Козир. Так, да. Я думаю, що це буде цікаво. Ну, це якщо так коротко говорити про це. О котрій годині розпочнеться концерт? Початок концерту – це 4 грудня, Crystal Hall, о 20-й годині. Ну, з 20 до 20.30 буде йти якісь, скажімо так, відео-шоу, а о 20.30 починається концерт. Розрахований на 31 музичний номер, тому просто-напросто ми сподіваємося, що це ми вкладемося в 3 години і до половини 12-ї ми закінчимо. Скільки коштує квиток? Квиток коштує 100 гривень. Не так багато, я думаю, що для Crystal Hall це якраз найменша ціна, напевно, за останні роки. Дякую. Дякую, Яна. Ми знаємо, що ваш гурт існує з 2001 року. Пісень вже, напевно, багато ви виконали за цей час. Скільки всього пісень? Чи ви рахували колись? Ні, таке питання. Ніколи не рахувала, бо їх... Ну, вже... Я не знаю, напевно, біля сотні вже, напевно. Ну, є просто пісні, які не увійшли в альбом, а є пісні, які вийшли в альбом. То можна рахувати, які є, ну, в двох альбомах. Це там і 18, і 15, тобто... Це 33 тільки офіційно в альбомах. Ну, це, виходить, 30, більше за 30, а... Ще новий альбом, то вже ще готується просто 3 альбоми. І тому ще, так, ще по 10, ну і якраз сотню ми можемо і назбирати. Плюс ті пісні, які не входили в альбом, це 2001 рік, які програма «Решето», там всі, да, є такі вільний, пісні, які просто «Терор» і так далі. Там. Ну, неможливо їх там, тільки в відео, можливо, тільки дивитися, тому ми їх не випускали в альбомах. Ага, дякую. Отже, ну ви знаєте, що сьогодні український глядач такий досить вибагливий, він хоче бачити шоу. Чи побачив він елементи шоу 4 грудня в Crystal Hall? Ви знаєте, це якраз, ну тут я візьму слово, тому що всі знають, що оркестр Янки Козир – це в першу чергу якраз шоу. Тому якраз у нас тут написано в нашому стиль наш музичний, він якраз передбачає елементи шоу. Елементи шоу в чому полягають? Це костюми,
Колись у нас були іще маски. Ну, костюми я маю на увазі. Костюми – це постійно у нас ідуть якісь передягання. Яна буде там передягатись весь час, напевно. Музиканти будуть перший раз передягатися три рази вже, а не один-два рази, як було. І, в принципі, напевно, у нас все ж таки ми... Колись ми весь час виступали, протягом там 8 років це точно, виступали в масках, і музиканти, і зараз, напевно, якісь, згадаємо цей, момент, і десь якісь елементи цього теж так само будуть. І крім того, що це костюмовано, має, передбачає світло, крім цього всього, і ще це все передбачає і такі речі, як... драматургію самої пісні, драматургію концерту. Тому я думаю, що це якраз шоу буде, ну, у нас без шоу не обходиться жоден концерт. У нас люди навіть під час концерту освічуються, проводять дні народжень і так далі, тому подібне. Це цікаві моменти. Угу. Дякую. Яна, ви знаєте, що ну, сьогодні ну, вже кілька років, можна сказати, поспіль, в Україні існує мода на все українське. І ви знаєте, що відбуваються якісь фестивалі, і якісь з'являються нові музичні гурти, які нібито представляють українську культуру, але насправді це щось інше, це не автентична українська культура. Чи колись чули ви звинувачення на свою адресу такого плану? Ну, що ми не пов'язані з народом. Так, що ви позиціонуєте себе як український гурт, але не несете автентичної української спадщини. Чи не було такого ніколи? Не було. У нас навпаки говорять, що взагалі, якраз... забагато автентики можуть сказати. Тобто, а ми зараз більш стараємось, наприклад, нові альбоми, там більш такі авторські, більш сучасні. Його ніхто ще не чув і не бачив, тому в майбутньому хтось побачить і, можливо, зрозуміє. А зараз ми якби хотіли так представити більш з автентикою в нашому баченні. І тому таких питань нам не задавали. Ні, як правило, завжди говорять, що це... Ось в Польщі говорили, що це автентичний панк, а в Італії говорили, що це фольклорний панк. Розумієте? Тому тут просто-напросто якісь дивні речі. Яна, а як ви можете визначити самі? Ви можете визначити жанр вашої творчості? Жанр? Ну, я можу визначити, що це більш підходить до world music. Тому назву ту велику, наприклад, я вже не використовую, яку використовував Олександр. Тому мені простіше сказати або world music, або фольк-рок. І більше іншого не можу сказати. Ну, я так само можу додати, що це арт-фолк-рок-шоу. Все. Дякую. На вашу думку, ми бачимо, чим сьогодні забите телебачення. На вашу думку, чи є це ознакою того, що українському глядачеві не дуже потрібна україномовна пісня? Ну, вона якраз, я так думаю, що вона дуже потрібна. Дуже потрібна, тому що, це, наприклад, об'єднання нашої і нації. Тобто, я не розумію взагалі, коли перекривають екрани, висувають більш російську мову. Я взагалі ціную українську мову, тому що це наша є Україна. Якщо її немає, нема наших виконавців, то України немає. Тобто є щось або СССР, який був раніше. Тобто ми повертаємося або туди, або ми йдемо вперед. Якщо в Європу, то це Європа має бути з українською мовою, тільки винятково, і все. Можна я ще додам тоді? І просто-напросто, якщо ми подивимося на... Є дві культури. Культура телевізійно-радійна і культура фестивальна, клубна. Фестивально-клубна. Так ось якраз або два світи радійно телевізійний і фестивально-клубний. Так це абсолютно два різних світи. Тому що на фестивалях ми бачимо
нормальну молодь, свідому нашу, українську. В принципі, ми можемо гордитися тою молоддю, яка там представлена. Я маю на увазі не тільки глядачів, але і виконавців, яких ми не чуємо, не бачимо якраз на по телебаченні радіо. Причина, я не знаю, в чому. Ну, я можу здогадуватися. Фінансові, напевно, причини. Багато різних, тому просто, що, можливо, як багато правило, людей є російськомовних. Як правило, правило, як правило, знову ж таки, якщо ми будемо говорити, розбиратися, хто стоїть за тим або іншим медіахолдингом, або за той або іншою ФМ-станцію чи телебачення, то ми побачимо, що, знову ж таки, це не вітчизняні виробники або вітчизняні якісь наші представники. Тому, в принципі, і я вважаю, що це державна політика повинна якраз змінити, тому що це повинна бути пропаганда і контрпропаганда. Нам нав'язують чуже, ми це ковтаємо. І потім виростаємо зовсім іншими людьми, зовсім іншою нацією. Це дуже погано, це дуже тривожний симптом. Я не знаю, коли це зміниться. Як вважаєте, чи має в Україні бути, чи мають в Україні бути суто україномовні радіостанції, які, наприклад, видають лише українську музику? Ви знаєте, у нас такий був колись Радіо Люкс. Я просто пам'ятаю, я весь час слухав Радіо Люкс. А зараз? А потім раз і не стало. І ви знаєте, дуже цікаво, коли починають говорити про те, що у нас немає музики, у нас немає кого показувати, у нас немає що послухати, да, вітчизняних. У нас ось, ви знаєте, а ось коли я дивлюся на це телебачення і радіо, я думаю, блін, чи ми або ідіоти якісь, або ми живемо в якомусь збоченому світі. І ми повинні це вважати, що це якийсь еталон того, що ми повинні бачити або слухати. Ну, це ж маразм, розумієте? Ну, я не знаю, можливо, ми скоро Яну, для того, щоб її показував по телевізору, зніму з неї все, і щоб вона ходила по подіуму і намагалася не співати, а робити вигляд, що співає. Тоді, напевно, нас будуть показувати. Дякую. Як ви можете оцінити на сьогоднішній день якість українського музичного продукту і чи конкурентний він, наприклад, на теренах Європи? Абсолютно конкурентний. Ви знаєте, ось у нас повинні були приймати участь наші друзі із Даха Браха, Гайдамаки, той же Олег Скрипка, але якраз саме в цей час. Олег Скрипка, це він в Москві, Даха Браха у Франції, здається, там повинен виступати, Гайдамаки у Польщі. Причому вони, як правило, знову ж таки, наші виконавці, я ще раз повторюю, якщо ми подивимося навіть на ту ж саму Росію, то ми побачимо, що більше половини російської так званої естради – це виходці або люди, які мають корені з України, режисери, декоратори, той же Краснов, музиканти, композитори і так далі. Це половина, більше половини України. У нас вони не цінуються, їх туди викидають. І якщо ми побачимо, знову ж таки, зараз по фестивалях або подивимося на мапи Європи, то ми побачимо, що там наші співаки вітчизняні і гурти, яких не слухають тут, в Україні, вони там якраз нормально сприймаються, збирають зали і не вилазять звідси. Це якраз нормальні речі. У нас ще, до речі, пропали і фестивалі. Все, да, з кожним роком, це зараз у нас така велика зараз проблема, фестивалі все менше і менше. Фестивалі, які були конкурсні, на яких і ми перемагали, де брали і перші місця, і гран-прі, їх зараз вони всі кудись уходять, їх не підтримує наша держава. Тобто державі, я так бачу, начхати на це.
Дякую. Хотілося б почути вашу думку щодо політичного аспекту діяльності будь-якого музиканта. Чи не вважаєте ви, що він дійсно має бути, зокрема, що такий аспект, як політичний, враховується на теренах Європи? Ви знаєте, у сьогодні якраз день, коли згадуються події Майдану 2004 року, День Свободи сьогодні відзначається в Україні. І сьогодні варто згадати про те, що одразу після Майдану, після цих подій 2005 року Руслана Лежичко отримала перемогу на конкурсі Євробачення. Згодом вже таких позицій Україна не займала на цьому конкурсі. Отже, чи яка роль політичного фактору в цьому? Ну, ви знаєте, ми якраз в цей час виступали, ось якраз це фото, якщо ви побачите на цьому афіші, це якраз фото з 2004 року, коли ми виступали в Лондоні. Якраз в Лондоні якраз це... Тоді нас попередили росіяни, особливо там учасники делегації Росії, сказали, що якщо у нас будуть якісь, ну вони назвали це політичні провокації, що там стрічечки або ще щось таке, то вони будуть подавати протест. Аналогічно вони звернулися до організаторів, сказали, організатори нас так само попередили, що нас знімуть змагань. Перше, що ми зробили тоді, якраз ми якраз повісилися стрічечки і виступали, тому що ми підтримували якраз... не конкретних персонажей, які стояли тут на Майдані, а підтримували людей, які так само стояли, які виборювали якісь права і свободу. А якщо говорити про політичну, знову ж таки, ми були там фаворитами в тому, на тому фестивалі лондонському, але, на жаль, знову ж таки, нас трошки із-за за цих всіх моментів, про що, в принципі, ну, не знаю, я не жалкую у всякому випадку. Якщо говорити про політичні моменти, то я вважаю, що, по-перше, ну, звичайно, що вони впливають якось. Вони впливають, тому що коли ми тоді сиділи в Лондоні і дивилися, все, ми бачили, що Руслані це, я думаю, дуже і допомогло. Всі засоби масової інформації, вони були тоді просто прикуті до України. Абсолютно всі. Аналогічно так само, ви знаєте, Україна показувала. Аналогічно так само, якщо ми, тому що, в принципі, тоді знову ж таки всі підтримували не персонажей або політичних діячів, а саме в першу чергу людей, країну, яку вони представляли. А з другої сторони, ми так само можемо побачити останній виступ наших представників на Євробаченні і той холод, з яким вони сприймалися. Знову ж таки, я так думаю, що це знову ж таки залежить від тої політики або політичної системи, яка існує в країні, і виходячи з цього, аналогічно адекватні якісь кроки або настрій до нас з боку європейських держав. Тобто це не визначення рівня конкретного абсолютно виконавця? Абсолютно ні. Я не думаю, що це... Тому що, як правило... Ні, рівно, або підтримують... Ні, Руслана, я вам можу сказати, що... новинку привнесла. Руслана була достатньо цікава, і вона... Але ми, знову ж таки, якщо ми побачимо... Елементи теж ворд-мюзик. Ми можемо подивитися на те, що відбувається на Євробаченні, тому що... Я Євробачення не можу прорахувати, як правило, дуже важко його прорахувати. Прогнозувати? Да, там спрогнозувати, хто буде. Але елементи, політичні елементи там завжди присутні. Це, як правило, це 100%. Десь відсотків 40-50 це якраз вони є. Ви знаєте, звертаючись, ну, повертаючись знову до теми політики і культури, ви знаєте, що та ж сама Руслана, Святослав Вакарчук, вони свого часу були народними депутатами, потім ця хвиля якось трошки спала. Остання передвиборча кампанія показала, що знов творчі люди готові брати участь у політиці, підтримувати окремих політиків або політичні партії. Як ви ставитесь до такого? Ну, я знаю, про кого ви говорите, там, це Таїся Павлі, напевно, другий номер. І не лише вона, взагалі, творча інтелігенція. Ну, так само, як і другий номер.
списку Кличко. Ні, я завжди думала, наприклад, якщо йде якийсь музикант, співак туди, то він буде виборювати ті права, які потрібні для нашої української музики. Насправді, коли вони йдуть, вони виборюють собі для свого там колективу, там для для своїх виступів. Ага. Тобто не загалом для лобіювання своїх інтересів. Наприклад, нам треба змінювати, да, якісь, щоб в нас могла музика якось крутитися україномовна, на українській мові. Якісь законодавчі права, а в нас взагалі це не використовується, що авторське право, що все це треба все якось на якусь лінійку підвести, як, ну, щоб музикант нас міг заробляти, а він нас не заробляє. Він нас іде от всі, навіть і таїсі, і поволі, музиканти вони будуть грати в кабаке, де в них не росте ніякий не стаж. Тобто тільки оркестр якийсь може робити і на якійсь державній зарплаті, або якийсь народний хор, він може на державній зарплаті працювати. А утворюється, коли в нас гурти, або там якась співачка, вони якісь займають місця, вони якось мають це оправдувати. А це ніхто, ну, цим ні. Ну, тобто іде якийсь стимул, да, а він потім обривається і все. І більше нічого не росте далі. А нам ж треба це все розвивати, а нам ніхто це не робить. Тому якщо іде наш якийсь виконавець-співак, да, Верховну Раду, то я маю надію, що, наприклад, Таїсія Повалі, я думаю, якщо вона, можливо, це побачить, я думаю, вона звернеть на це увагу і якось буде підтримувати. В неї також є син, який, ну, він і англійською мовою так виконує. Ну, можливо, вона почне якось звертати на це увагу і почне якось підтримувати це. Ну, це була надія Янки Козир. Я просто скажу, у мене надії немає, тому що якщо аналізувати те їхню присутність в усякому випадку у залі Верховної Ради, то це просто-напросто. Ну, слово «тушки» я не можу назвати, це просто карточка, яку використовують під час голосування. Тому що, як правило, ці люди не можуть знаходитися на сесії Верховної Ради, тому що в них є або гастролі, або ще якісь речі, або вони записуються, або ще щось таке. Ну, як правило, це просто фейс, на якому, ну, яким спекулюють, і все. Хоча, все ж таки надія є. На Верховну Раду взагалі мають іти, там, наприклад, щоб, ну, наприклад, вже закінчилась творча діяльність, і тобто треба допомагати молоді. І тоді, або на цей час він займається тільки справою Верховної Ради. Ну, я скажу, що ось, наприклад, я не знаю, там Кобзон є в Думі російській. Я не знаю, але в принципі він впливає там на будь-які речі. Ну, він на російський шоу-бізнес він впливає дуже, дуже серйозно і вважається там, до його думки прислуховуються і президент, і прем'єр-міністр, і всі інші. Я не знаю, чи є у нас такі люди у Верховній Раді, які могли б, ну, Таїсія Повалі, звичайно, що на приватній вечірці у Януковича може дещо заспівати, щось потім розказати. Але я не думаю, що він прислуховується до цих речей. Я взагалі не думаю, що там хтось до чогось прислуховується, тому що дивлячись на те, що відбувається, і дивлячись на ці побідні рапорти Азарова, ну, він уже зараз Азіров, виходячи з того, що... Ну, давайте не будемо ображати людей. Ну, просто-напросто у нас вони, як правило, не є, вони не чують те, що відбувається тут, не бачать те, що тут відбувається, і роблять вигляд, що у нас все хорошо, але у нас не все хорошо. Всередині людства мається на увазі. Отже, ви знаєте, що обрано новий склад парламенту, і, Яна, ви сказали, що сьогодні, ну, за чинним законодавством музикант не може заробити офіційно. Офіційно так. Не може заробити. Наприклад, на пенсію, можливо, я не знаю, можливо, що вони... Є якісь документи нормативні, які варто прийняти вже зараз, вже терміново прийняти для того, щоб радикально змінити цю ситуацію?
Чи є вже законопроект? Ну, я, звичайно, наприклад, в мене? Розумію, що чи ви можете якщо це так потрібно, буде потрібно, але, це не можна розробляти. Ви, що має бути якась зворотній зв'язок між депутатами, міжнародними депутатами, які пишуть закони, і творчими людьми? Наприклад, що могли б ви запропонувати для того, щоб музикант в Україні зміг заробляти? Ви знаєте, можна я зараз скажу, да, просто пару слів? В країні, де немає стратегії розвитку культури, в країні, де немає стратегії розвитку молоді, де не дивляться, в цій країні не може бути майбутнього. Тому що просто-напросто у нас іде якісь шарахання. Прийшла одна влада, одна культура і так ставляться до молоді. Прийшла інша влада, інша культура і по-іншому ставляться. Немає стратегії там на 20, на 30, на 100 років вперед, щоб ми могли просто розвиватися, не переписувати історію, не робити шарахання по музичних каналах і так далі. Там законотворчість зараз, якщо про написати якийсь закон, прописати, це не означає, що він буде виконуватися. Ви ж самі прекрасно це знаєте. Ні, як ну, правило, але допоможе, як правило, буде, якщо, і щоб музикант заробляв. Має бути, звичайно, що має бути. Знову ж таки, але цей закон повинен бути в контексті до чогось, до культурної політики. Угу. Він повинен виходити в рамках чогось, а не просто окремо якийсь закон, який ми приймаємо для того, щоб там жили музиканти краще. Звичайно, що ні. Не то, що жили. Як правило, я вам можу сказати, за 10 років оркестр Янки Козир ми 2 чи 3 рази офіційно отримували якісь гроші, причому ми розписували за одну суму, я вам чесно це так окремо говорю, а отримували зовсім іншу. Все інше – це в конвертах гонорар, який йде чистий. Я б залюбки був би згоден, щоб вона отримувала гроші офіційно і мала якусь пенсію. Ні, ну це... Але знову ж таки, у нас... Наприклад, це має бути, я так думаю, що це має бути головний якийсь, якась головна база, де це все проходить. І, ви знаєте, тобто, ось у нас, наприклад... Тобто оцих і музикантів. Ні, у нас просто-напросто, ну, тобто... якщо ми подивимося на західний досвід, то просто-напросто на Заході є профсоюзи, профспілки якісь. Да, щось, ну, типу, такого, які захищають десь... права. Але, ну, держава ж не буде створювати профспілки. Правильно. Профспілки, але, профспілки знову ж таки, з вас. Правильно. Це якщо ми говоримо, якщо у нас не державна не підтримує. В інших країнах, навпаки, держава підтримує артистів і піклується за тими артистами, тому що, в принципі, це генетично. Фонд, це якісь речі, які дозволяють нації якось представляють, ці люди представляють цю націю десь в зарубіжних країнах, ці люди виборують якісь нагороди в зарубіжних країнах, знову ж таки про цих людей говорять там. І одразу, коли говорять, наприклад, Руслана Лежичка, то це говорять одразу про Україну, тому що знають, що Руслана Лежичка – це не туркеня якась там турчанка, а людина, яка приїхала з України. Тому якраз це дуже важливо. Щоб була опіка. Але який закон, я не знаю, в якому вигляді він має бути. Угу. Дякую. Як сьогодні заробляє середньостатистичний український музикант? Якщо немає варіанту офіційно заробити. Концерти? Корпоративи? Ну, корпоративи, виходить. І якщо в клубах виступають і грають програму кавер на інших відомих виконавців, тобто, наприклад, це вважається авторське право, це виконується завжди в клубах і його ну ніяк ніхто не, ну, взагалі я б, наприклад, таке закривала б і робила б, щоб виступали наші авторські виконавці більш. І там могли б вони якісь і трудові книги, ну це як в ресторані чи в клубах, чи де що там в нас відбувається, і на якійсь зарплаті там чи щось таке малося. А коли, наприклад, в якомусь ресторані чи барі звучить ваша пісня, ви щось того отримуєте? Да, ну, отримуємо як от кавер команда. Угу. Там
Я просто скажу, ну, що трошки на є, просто... Ну, є якісь гроші, але це не гроші. Я вам можу сказати, якщо це один раз в місяць концерт в клубі у Києві. Тому що чаще, типу, вони не можуть. Аудіозапис використовують. Аудіозапис. Якщо використовують, ніхто нічого не отримує. Це... Хоча ми підписували угоди про авторські права. От якщо аудіозапис, якщо в інтернеті підтримали і наша держава, щоб якось воно... Але ж вже є такий закон. Питання закон, лише в його виконанні. Ще раз вам говорю, у нас закони, знаєте, у нас колись була найкраща конституція, конституція в усьому світі. Це сталінська конституція, найбільш демократична. Ви знаєте, що відбувалося в цей час в країні. Аналогічно так само ми можемо говорити про наші закони, які... забезпечують там права авторів і так далі, там подібне. Україна стоїть на третьому місці по піратству в світі. Ну, ми не можемо говорити. Зараз, причому ще інша тенденція, це коли, і це знову ж таки, це новий світ, нові технології, це глобалізація, коли просто-напросто ваші записи або записи виконавців йдуть через інтернет, їх можна спокійно скачувати і так далі. Можна за кліки якісь скачувати, там якась копійка може капати, але, як правило, інтернет-піратство вже набагато важкіше обминути, десь зловити і так далі, ніж те, що відбувається на Петрівці. Ага. Дякую. У нас зараз у нас дуже багато запитань від читачів. Зокрема, Яна на початку сказала, що готується до випуску новий альбом. Якщо можна більш детально про це, ми знаємо, що на сьогоднішній день у вас лише два альбоми 2006 і 2007 року. Чому така велика перерва? І що буде за новий альбом, коли він виходить? Зокрема, пише Олександр, коли буде наступний альбом, скільки спонсорів у цього концерту? Розкажіть коротко про всіх виконавців цього концерту. Ой, це коротко, думаю, не вийшиться. Ні, я можу сказати, чому, наприклад, в нас ну, такий великий час, да? Така перерва. Да, перерва. Взагалі, ми писали завжди оці альбоми на студіях, були підтримки спонсорів і все таке інше. За це, ну, ця перерва в нас взагалі від того, що ми не можемо спрацюватися, наприклад, з іншими людьми, щоб нас записали так, як ми би хотіли. Бо ті попередні записи мене, наприклад, не... Просто у вас не влаштовує якість, да, якість аудіозапису. І тому я більш трохи навчалася, як цьому робити запис. Тобто, все в цьому загостка. Тобто, я стала сама же звукорежисером, почала записуватися. В Україні немає гарних студій звукозапису? Вони є. Вони є, але вони багато хочуть, але стан того, що роблять, не відповідає. Не завжди нас влаштовує. Тобто ціна якість співвідношення не дуже адекватне, так? Так, тому краще, наприклад, можливо, щось можна зробити. Ось, наприклад, на студії, там, я не буду називати прізвище, це реклама буде, там, на одній зі студій, там, просто звичайний альбом, це коштує мінімум 5 тисяч доларів, мінімум. Починаючи від 5, то там до 10 тисяч. Скажіть мені, будь ласка, музиканти, які заробляють, там не так багато, не так багато. Це виходить, що ми повинні працювати тільки на один альбом протягом року. Розумієте? Тому якщо легше... спонсорські підтримки. А знову ж таки, спонсорські завжди підтримки. Завжди не можуть бути. Якщо не говорити про красиво. Альбоми, ось якраз ці, ось у нас буде виходити не один альбом, а одразу буде виходити, ось планується, три альбоми. Перший альбом. Ну, перший це буде виходити, вони будуть поступово виходити. Ну, протягом року вони вийдуть всі. Тобто за один рік буде три альбоми? Три альбоми. Три альбоми, тому що, в принципі, один альбом, там, готовність його там, десь 80-90%, другий альбом там, десь 50%, і третій альбом, ось він ще там, скажімо так, в стадії. Ну, я думаю, не вийде так три альбоми за один рік. Але я просто скажу, що саме за альбоми, це якраз перший альбом, який ось найперший, який найбільш готовий, і тут більше половини пісень буде якраз, ну, із цього альбому виконуватися. Це альбом на вірші українських поетів: Тарас Шевченко, Леся Українка, Контра Спенспера, Павло Тичина, арфами, Антонич, Ігор Богдан.
Ліна Костенко, Олесь. Якраз дуже цікавий альбом. Я думаю, що це якраз, причому, коли ми граємо пісні з цього коли альбому. Коли вийде перший з трьох альбомів? Ну, це у Яну треба спитати. Коли? Я вже давно чекаю. Угу. Коли? Ну, я не можу так точно сказати. Ну, я думаю, що це перша. Я думаю, що це перша декада. Перший 8 чи 9 треків. Да. А другий альбом це буде сугубо альбом народних пісень, адаптованих до виконання оркестром Кодзи. Причому у нас знову ж таки, якщо ми подивимося на перші два альбоми, то там ми побачимо, що багато українських народних пісень. А тут буде чисто збірка українських народних пісень від оркестру Янки Козир. Ну, а третій це буде що там, сугубо авторське. Запитували спонсори. Про спонсорів цього концерту. Так, ось я можу сказати одне. Ось, знову ж таки, це якраз болюча тема для будь-якого музиканта, будь-якого творчого діяча, тому що від спонсорів залежить дуже багато. У нас є тільки партнери, а спонсорів немає, на жаль. Спонсорів немає, причому я можу сказати, що концерт цей готувався заздалегідь і під час там, вересня, коли ми підходили там, до наших бонзів, вони говорили, що зараз ми не можемо, тому що зараз ось, до 28-го у нас вибори. Після 28-го вони вже говорять про те, що у нас і гроші пішли на вибори, зараз грошей немає. Або інші до інших підходиш, там вони говорять, от зараз я шукаю, мені потрібно зараз десь знайти 2000 доларів для того, щоб зняти цей матеріал. От. Ви знаєте, а де ви були? До 28-го ми ж могли вам, якби концерт проводився до 28-го, ми вам мільйон дали. Розумієте, ось ця залежність, це знову ж таки, ми говоримо про що? Про культуру. Вони підтримують культуру лише тоді, коли їм потрібно. Це ми говоримо про депутатів наших. А депутати представляють наш народ. Якщо коротко там говорити, дуже коротко, нам не вистачить часу, я думаю, дуже багато тут виконавців. Ага, дякую. Наступне запитання від читача сайту обозрівателя. Виступали ли би ви за пределами СНГ? Виступали ли би ви? А ми виступали. Ну, ми виступали, виступали. Так. Ми, до речі, якраз... Ну, і хотіли би ще, і надалі. Звичайно. Да. Ми, до речі, були гуртом, який був... Нам довірили право закривати концерт, який був присвячений вступу Польщі, наприклад, в Євросоюз. Ми виступали тоді в Польщі, якраз нас запросили тоді. А це 2006 року, чи коли Польща вступала? Так. Ну, Польща якраз це наше улюблене місце, куди ми їздимо, ну, як і більшість наших музикантів. Так само я дуже хочу знову ж таки до Лондона, тому що Лондон дуже красиве місто і, чесно кажучи, рок-н-рольне, абсолютно рок-н-рольне місто. От, виступали би. Дякую, дякую. Наступне запитання таке. Не пробували ли ви зробити совместну музику з вокалістами, які виконують свої пісні в тяжелих групах? Вокалістами тяжелих груп? Угу. А що це? Ну, тяжелий це то? Тяжелий то, наприклад, то. Анна. Ну, наприклад, ми хотіли попробувати, але... Наші тяжолі групи, вони займаються зараз дуже багато записом альбомів. І, наприклад, Димна Суміш, які мали теж тут і виступати, і які були запрошені і ТОЛ. Тобто вони зараз займаються, наприклад, Чеміров Саша, він займається для закордону альбом, тому там все серйозно, він там не може відлучатися, бо він сам теж звукорежисер, музичний продюсер. Чи ми сприймаємося за кордоном? Дякую. Наступне запитання від Дмитра. Розкажіть о планах групи. Ну це таке запитання. Ми вже розказали. Да, вже. Дякую. Пише Андрій, що мішає вам стати популярними вже на протяжении 10 лет? Ну, популярними? Теж ми вже... Слово популярний, ну... Популярними це крутитися на М1, наприклад, да? Ну, щоб були кліпи за 10 тисяч, за 15 тисяч доларів.
Я... Для цього повинні бути потужні спонсори, які могли вкласти в групу як мінімум 500 тисяч доларів. Я можу сказати, в Росії, наприклад, для того, щоб поп-співачка або співак почали, або поп-проєкт почав крутитися десь, виходити на нормальний рівень, це мінімум повинно, мінімум мільйон доларів. Рок-група від 500 тисяч. В Україні це, звичайно, на порядки нижче, але, знову ж таки, у нас тих грошей немає. Тому просто говорити про популярність. Ми популярні в своїй сфері, нас знають на фестивалях, ті люди, які приїздять на фестивалі, ми завжди там виступаємо як гості або хедлайнери і так далі. Запитує Аріша, розкажіть історію свого названня, чому іменно оркестр? Да. Оркестр, тому що, перше, я можу одразу сказати, це вже потім у нас було 13 людей на сцені, але на початку, коли у нас були скрипка і контрабас, і так як я любитель гурту «Бітлз», мені подобається оркестр сержанта Пепера, от, і я одразу там теж захотілося. Це був би оркестр «Янки Козир». Чому не ні? Є якісь інструменти, які схожі до оркестру. Але дійсно потім у нас у 2001 році на сцені було одночасно 13 музикантів, які дійсно складали з собою оркестр. Тому тут все нормально. Дякую. Пішло далі. Наступне запитання таке від Дарії. Скажите, не хотели бы вы менять что-то в группе, в направлении или в стиле вашего оркестра? А мы меняем, если подивитися. Мы поступово изменяемся. Послухати перший альбом, послухати другий альбом і послухати те, що зараз ми робимо, це абсолютно, скажімо так, різні речі, але знову ж таки з властивим стилем оркестру. Тому тут. Ну, бо я є тут і співаю, тому. Єдине, що ось єдина мрія, яка у мене не здійснилася, це було бажання зробити великий мюзикл, оперу, я не знаю, як це називається, ну, присвячено Чорнобилю. До речі, більшість цього матеріалу війшло до першого альбому, якась частина до другого, і ми зняли кліп про Чорнобиль, це «Трави нема». Тому що якраз для мене це не просто там якась техногенна катастрофа, це або екологічна катастрофа, це катастрофа, я більш там філософський зміст туди вкладаю, це катастрофа наших думок, катастрофа нашого життя, катастрофа нашої культури і так далі. Тому що якщо ми дивимося ось на весь цей період нашої незалежності, це велика катастрофа, яка продовжується. Який весь час якісь вибухи відбуваються, когось накриває якась хвиля. Але знаєте, кажуть, що думка, думка матеріальна. І кажуть, що позитивне мислення дуже корисне і воно впливає на, ну, на наше майбутнє. Тому давайте все ж таки... Дуже хочеться. Так, дуже хочеться сподіватися. Я думаю, що це навіть корисно сподіватися на щось краще. Да, наступне запитання від читачки сайту «Обозріватель» Світлани. Вона пише, на яку з пісень з нового альбому ви збираєтесь зняти відео? Ну, вже відзняти відео. Називається пісня «Як швидко закінчилось літо». Я думаю, що все ж таки осінню, в кінці 2013 року, ну, якраз у вересні, я думаю, буде презентація цього кліпу. Тому чекаємо. А чому? Чому ж так, такий тривалий термін? Це просто тривалий термін постпродакшену? Ні-ні, це просто задумка, щоб цей кліп вийшов якраз осінню, бо якраз закінчується літо. І тобто, ми... в принципі, він вже готовий, да? Його він вже готовий, можна... але ми не встигли, бо якраз цієї датою 10 років він просто... ну, буде але недоречний, думаю, він змиється. Але все, я думаю, що до цього буде. Часу ми ще все ж таки знімемо ще один із кліпів, тому що є два варіанти якраз на, до альбому поета, українські поети, там або «Ідеал», або «Арфами, арфами». Там ось якраз це дві пісні, да, це з третього альбому. А щодо відеоряду цього кліпа, який ви сказала на пісню «Як швидко закінчилось літо», хто був режисером, як виглядає відеоряд?
Режисером був Олександр Литовка, да, відеоряд. Оператор. Оператор був Максим Мельник. Він на, Майданці. Який у нас постійно, ми з ним співпрацювали. Виглядає відеоряд, це просто, скажімо так, це... Ну, це осінь. Це, да, це просто заспокійливо, це спокій і ностальгія за тим, що щось пройшло, але очікування осінь, того, що буде все рівно, все ж таки життя продовжується, все ж таки ми будемо, все у нас буде хорошо. Думка матеріалізується. О, якраз думка матеріальна, так. І наступне запитання від Наталі. Чи плануєте робити тури по Україні і коли? У нас планувалося, але зараз трошки. Ну, це взагалі по клубам. У нас якраз йдуть ще і переговори, бо там мають і Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, тобто знаєте, на запад. Якщо в Києві у нас є обмежені майданчики, на яких можна робити якісь концерти нормальної живої музики, з нормальним світлом, щоб музиканти не тіснилися на сцені, щоб глядачі могли нормально бачити і чути, то я не думаю, що в нас в Україні так багато таких майданчиків. Ну, звичайно, це палаци спорту, але палац спорту – це абсолютно інші цифри і все інше. Тому, якщо говорити про клуби, у нас таких клубів дуже мало. У нас клубна культура зовсім інша. Це дискотека в першу чергу, а живий звук десь по остаточному принципу. Ви сказали про живий звук. Чи завжди оркестр Янки Козир виконує живу музику? Живу виконують завжди. Но коли в нас ідуть записи там, телевізійні, з якихось технічних причин, телевізійні, просто неможливо. То буває таке, що це буває плюс. Но це тільки для телевізору. Ну, бувають і що... Але все рівно ми намагаємося співати. А якщо це просто мінусовка, але при цьому вокал живий? Живий. Ну, це я можу вийти десь до когось приїхати і заспівати під мінусівку від оркестру, представник, вокаліст, і живйом я заспіваю. Це бувало в мене таке, тобто і на свадьбу деколи бувало, і так іноді я так і співаю. А взагалі гурти, музиканти – це люди, які хочуть грати живйом. Вони просто про це мріють, щоб вийти і на телебачення. От, наприклад, ми будемо в Гутерморгені на М1 у вівторок. Там ми будемо живйом грати. І... О 7 годині ранку. Да, о 7 годині ранку. Тому не знаю, як там все вийде, але думаю, буде все кльово. Дякую. Наступне запитання таке, цікаве запитання. Пише Євген, з ким із зарубіжних виконавців ви б хотіли виконати дует? Дуети? Ну, я би, звісно, і хотіла б із Рамштайном. Хотіла б виконати з Ніною Хаген. Які, ну, такі, як і для мене, і недосягаємі. Да? Хотіла би виконати з М'юсом. Знаєте, про Ніну Хаген просто можу сказати, що свого часу там на американському радіо якраз крутили пісню «Пси свободи». І порівнювали Янку, там була дискусія, чи наскільки вона подібна до Ніни Хаген. От, мені теж цікаво було, якщо вони десь трошки схожі між собою, і якраз це було б цікаво послухати. Дякую. Наступне запитання, ми вже з вами говорили раніше про Євробачення, наступне також стосується цієї теми. Пише Мирослава, чи хотіли би взяти участь у Євробаченні 2013, якими є ваші шанси потрапити на цю подію? Шансів ніяких, одразу можу сказати. Хотіли би, але просто-напросто ці всі речі – це дуже великі гроші. Альоша ще до сих пір не розрахувалася за участь в Євробаченні. Це, знову ж таки, це потужні проекти, під які потрібен потужний спонсоринг. Або з боку держави, або з боку приватних якихось осіб.
на жаль, у нас такі... шукати спонсорів? Знову ж таки, у нас, вибори ж скоро, да, я забув. Ну, можливо, да, варіант є. Але просто-напросто, дійсно, це можливо було. Ми там можливі і можемо і якось і зайняти і перше місце, якщо про це постаратися, все продумано зробити. Я вважаю, що наш колектив там може виступити. І він конкурентно способний там. Ну, тому якщо буде якась велика там підтримка спонсорська, наприклад, у мене нема вже що продавати, я вже все, що мала, то я продала. Тому живу собі і все. Заради творчості. А скільки коштує участь у Євробаченні? Євробачення офіційно, офіційно я вам просто можу сказати, звичайно, що там 100 тисяч ви повинні одразу вкласти там як заявочні ці речі. Просто я не пам'ятаю, яка пропорція від УТ-1, там, першої національної і від артиста. Ну і плюс вам можу сказати, що десь біля 1200 мінімум потрібно для того, щоб ви зробили свій варіант вашого виступу, плюс зробити якийсь промо по країнах зарубіжних. Причому одразу можу сказати, треба обирати маленькі країни, в яких можна менше все там ж таки дешевше, там але дешевше. Вони більше ну вам просто ви більше просто можете показати себе. Ну, все там, ну все, ось ці речі головні. Ну і плюс проживання делегації, ну то такі вже дрібні порівняння з цим. Дякую. Запитую Марія, чи вважаєте ви себе гуртом, що повністю розкрив свій музичний потенціал? Ні, я не вважаю. Я думаю, що кожен він росте до своєї старості. Можливо, коли вже там за 50 він зупиняється і тільки працює над тим, що вже зробив. Знаєте, нормальні артисти ніколи не розкривають свій потенціал повністю. Вони завжди ростуть, тому що вони мудрішують, вони переосмислюють якісь речі, які вони співали раніше так, тепер вони будуть співати інакше. Тому що мудрість, вона дає нові якісь творчі речі. Тому, звичайно, що ми... Це безперервний процес. Звичайно. І я думаю, що ось зараз, я думаю, що ось перший, там, другий альбом ми б робили інакше. Там, третій, тому якраз третій. Але те, що є, те воно є. І на цих якраз альбомах ми можемо порівнювати той рост, який є. Рівень. І я думаю, що ми будемо рости і будемо розвиватися ще далі. Дякую. Наступне запитання від Ігора. Як ви вважаєте, що потрібно зробити, аби українську фолк-рок музику почали цінувати у столиці? А що, її не цінують у столиці? В столиці якій? України? Напевно, України. Ага. Ну, я не знаю. Ну, я не знаю, що саме мав на увазі Ігор, да? Ігор, тому що, ну, в принципі, фолк-музику чи фолк-рок-музику? Фолк-рок. Живий фолк-рок, ну, в принципі, у нас, я думаю, що якраз Київ в цьому відношенні, він достатньо лояльний і толерантний. Просто її треба показувати більше по телебаченню і все. Я теж думаю, що... І навіть Київ буде теж нормально відноситися. Тік показують, він теж використовує... міський фольклор. Ну, такий... Ну, бачите, западенський. Ага, от ви сказала западенський. Традиційно вважається, що україномовна пісня більше якось приймається краще на заході, ніж на Нічого подібного. Абсолютно. На сході, ні? Я б не сказав би такого. Ну, є перевага. Перевага є. Бо там більше цінують українську мову. Що ви можете зі свого досвіду, що ви можете сказати? Де вас краще сприймають? В яких частинах країни? Ви знаєте? Взагалі сприймали. Чи немає взагалі, такої принципової? Я не знаю. Принципової якось не було. Я не знаю чому. Чи просто ми, коли приїжджаємо, наживо граємо. Ми виступали, по-моєму, десь на російськомовний такий місто Харків чи щось. Луганськ. Фестиваль. Да. Я не пам'ятаю. І в Луганську там. Ну, ми в багатьох на...
цих центрах виступали. І там взагалі толпа рветься. Звісно, Тернопіль, там і плачі, там, коли ми виступали, там і плакали, і в'їжджали. Тобто це ясно, рівень трохи інший. Після того нас більше не брали в Тернопіль, я вам можу сказати. Ми чомусь, я дуже хочу виступити в Тернополі, тому що мені дуже сподобалася, публіка, просто дуже класна публіка. Але, знову ж таки, як правило, хто організовує такі фестивалі або ще щось, це музиканти того або іншого гурту, яким більш цікаво свої якісь речі. Дякую. Запитує Денис, коли вийде новий альбом? Ви вже про це сказали. Пише Макс, дякую за музику і за те, що ви є. Чи плануєте продовжувати свою діяльність за кордоном? Да, плануємо. Будуть в нас теж готуватися альбом, де буде все переводитись на англійську мову. Да, нам колись тому вже... Це в планах. Я просто не дуже так зналася з англійською мовою. Зараз я її більш почала і вчити, і працювати над цим. Тому я маю надію, що буде якось і вимова краще. Звісно ж, це посприяло Євробачення, коли ми, я відбиралася і одна, і що потрібно працювати над англійською мовою, над вимовою. Тому в майбутньому ми будемо чекати, що буде і альбом. На нас колись виходили з американського MTV і пропонували, щоб ми надали якісь свої матеріали, їм дуже цікаво якраз це було. Але умова була одна, що ви повинні бути англомовними, тому що їх публіка якраз приймає англомовні якісь речі. Ну, на жаль, тоді ми не змогли, але я думаю, що в майбутньому ми можемо реалізувати. Якраз це один із проєктів оркестру. Дякую. Пише Олег, чому група не їде в Росію? Могли б уже мільйонерами бути, такого вокалу і в Європі нет. В Росії, ну, как-то вот, і от хочеться, і не знаю, що зробити. А що ж вас зупиняє перед Росією? Не знаю, ну хочеться якось так і в Україні, ну... Не знаю, ви знаєте, колись... Буде не фольк український, якщо чесно. Ні, ну я не знаю. Ви можете ті самі пісні виконувати? Я не знаю, там поки просто, що... наприклад, мені там казали, що надо багато, ну, хоча пару пісень має бути на російській мові. Не знаю, у нас воно якось не виходить. Я просто можу сказати, дійсно... Можливо, тут... перелом якийсь настане, але не знаю. Був варіант, не коли, я просто пам'ятаю, коли ви були в Україні невідомі, вони після Росії одразу стали тими ВВ, про яких ми знаємо. Так само, як «Океан Ельзи». Я вам дивлюся збірку. Збірка «Русского рока», «Океан Ельзи». Ну, добре. Не знаю. У Москві, звісно, ми хочемо і до Москви, якщо хочуть послухати на українській мові. Можливо, виняткові якісь пісні ми можемо перевести на російську, але це буде винятково, що буде підходити. Ну, треба нема, у нас перекладено на російську. Російська, українська, англійська і польська. І польська. Чотири варіанти, треба нема. Дякую. Чи братимете ви участь у новорічних корпоративах? Ну, це звичайна робота будь-якого музиканта. Ну, ми завжди, якщо запрошують, ми приймаємо участь у корпоративах. Будемо, якщо запросять. Ага. Ну, ми будемо, да, там і на фольк-мюзик, там, ну, якби, що стосується в новорічних програмах, то ми... Коли нас запрошують, ми завжди в тому році часто відзнімалися. В цьому році планується відзнятися. Дякую. На цьому будемо завершувати пряму трансляцію прес-конференції обозрівателя. Наостанок хочу ще раз запросити всіх наших шановних глядачів, слухачів, читачів у Crystal Hall, де 4 грудня о 20-й годині розпочнеться великий концерт «10 років життя», на якому прозвучить 31 пісня з репертуару оркестри Янки Кот. І вартість квитка 100 гривень. 100 гривень. І ще раз, будь ласка, кілька слів, чому люди мають обов'язково прийти на цей концерт? Ну, для того, щоб вони побачили справжнє шоу.
все. Ну, там будуть незабутні емоції, і буде багато дуетів. І ну, вони вас, по-перше, і здивують, як вони виконують наші пісні і зі мною. Ну, тобто порівняння буде якось, і голоси різні. Тобто буде ну, інформаційно і цікаво. Тобто і для розуму, і для душі. Ну, звичайно. Ну, так, і для душі. І можна і поскакати, і відпочити. Ну, тобто це все можна зробити в цей день, 4 грудня о 20:00. Дякуємо. Ще раз запрошуємо всіх і до нових зустрічей в Крістал-Холі 4 грудня. Дякуємо. Дякуємо.